До Житомира завітав дитячий письменник, ілюстратор, редактор та педагог Кузько Кузякін. Він же Дмитро Кузьменко. Автор презентував діткам гуманітарної гімназії номер 23 свою останню книгу «Зубчасті задачки». Книга розрахована на дітей від 7 до 11 років. Дмитро Кузьменко традиційно в образі свого літературного персонажа пірата Кузька сам перевірив знання учнів 3 класу. За правильні відповіді школярам вручали солодкі скарби у вигляді золотих монеток. Під кінець зустрічі автор прочитав аудиторії декілька своїх оповідей. Нам Дмитро розповів, чим полюбляє займатися більше. Ілюстратор у мене 11 книжок, і перша була 2009, і була вона взагалі в Польщі, мій дебют як художник-ілюстратор. Ну, до цього були українські журнали, але якщо про книжки говорити, то це 2009 рік. Я працював редактором дитячих журналів, я більше просто люблю працювати з журналами, бо там інший формат такий. І я був редактором «Пізнайка» та «Професора Крейда» таких журналів. От, це мені подобається, так що я, ну, якби, з книжками я, може, менше пов'язаний. Зі своїми задачками пірат їздить різними містами України. Оминути Житомир письменник не міг, адже саме тут він народився. Я з Житомира родом і закінчив тут першу освіту, здобув Житомирський державний університет. Такі зустрічі у мене були, та там, де запрошують, в принципі. У мене були у Львові, в Києві, в Черкасах, в Полтаві і от сьогодні в Житомирі. Рома придбав собі одну з книжок, розповідає, що зустріч йому сподобалась. Я придбав книжку «Як не заплутатися в павутині». Тобі сподобалася зустріч з Кузьком Кузякіним? Так, було дуже цікаво. Пірат рекомендує: любіть книжки, поважайте своїх батьків та, звичайно, гарно навчайтесь в школі. Інакше він забере вас на свій корабель мити підлогу. Для вас працювали Андрій Іванюк, Єлизавета Будішевська, телеканал. А